Адаптація до роботи у рамках закону про медіа, що діє в Україні рік, така тема діалогу представників Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, обласної влади та закарпатських ЗМІ. Змінилося, що після 31 березня ті, хто мав свідоцтво про реєстрацію, зараз вимушені будуть платити реєстраційний збір. Ну, а це 3028 гривень. Ті, хто встигли до 31 березня, друковані медіа, значить, отримали можливість дістати витяг, ну, реєстр безкоштовно. Оця різниця. А процес триває. Володимир Цеповський каже, над комунікацією з мас-медіа краю треба ще попрацювати. Для цього відкриють офіс на площі Петефі, 14, 406 кімната. Зокрема, планують тематичні зустрічі з вузькопрофільними ЗМІ. Окрема увага – дотриманню норм різними видами медіа. Національна рада зобов'язала всіх представників мати свої офіційні сторінки. Тому хто ми викладаємо на… Я теж, ми зареєстрували свою сторінку. І хто цікавиться подіями, якщо не заходити на сайт Національної ради, на портал, то можна заходити всі необхідні для поширення інформації. Вся йде через теж через сторінку представника Національної ради в Закарпатській області. Телеканалам найкращих ведучих рубрик про війну і військових відзначить з нагоди професійного свята Дня журналіста за 2 місяці. Керівники можуть подавати списки. Користуючись нагодою, Володимир Цеповський звернувся до представників мас-медіа Закарпаття. Ми повинні разом співпереживати і як країна, яка є в стані війни. І тут, що мова йде про порушення в діяльності, ну, то серед грубих порушень якраз є те, що хто там може дозволити собі не визнавати або як щось грати на сторону ворога. Ну, це грубі порушення. А грубі порушення в нас від 10 до 75 мінімальних зарплат. Це штраф. Говорили також про трансляцію програм для нацменшин краю. Окрема увага – бронюванню працівників мас-медіа. Закон про мобілізацію підписаний президентом, проте ще не вступив у дію. Тож про нюанси повідомлять згодом. Багато питань викликає. Ми зараз не будемо деталі розглядати, бо він буквально підписаний вчора президентом. І я думаю, що всіх зацікавлених і юридичних осіб, і директорів, і підприємств, і фізичних осіб, хто зацікавлений в розгляді цих питань, цього питання, щоб бути внесеним до списку критично важливих, так? Там є зараз нові нормативи. Але ми окремо будемо збиратися по цій темі. Дорожню карту бронювання працівників обіцяли представити найближчим часом. А поки варто мати обов'язкову акредитацію Закарпатської ОВА. На випадок, якщо у вас будуть запитання від контролюючих органів до ваших камер чи ретрансляторів, це вам дасть можливість показати, що ви наш суб'єкт, який працює на країну. Він в зручному форматі, можна пройти його на сторінці ОДА, є акредитація для іноземних і вітчизняних ЗМІ, можна скористатися і цим. Більше 500 офіційних медіа пройшли цю процедуру. Також підбили підсумки реєстраційної кампанії суб'єктів друкованих та онлайн-медіа Закарпаття. Щодо реєстрації ЗМІ, нюанси пояснив Олександр Горзов. Рік не здійснюємо реєстрацію і хочу сказати, що нормативка, яка передбачала направлення до нас контрольних примірників, було озвучено, вже не потрібно направляти, хоча деякі такі випадки існують. До сих пір до нас телефонують громадяни з приводу реєстрації нової ДЗМІ, не знаючи взагалі, що закон про медіа вступив в дію. Крім того, обговорили рекламу у ЗМІ. Завершили на тому, щоб тримати руку на пульсі законодавчих змін, аби не пропустити важливого для роботи мас-медіа.